На 83-му році життя помер перший очільник Міністерства закордонних справ України часів незалежності Анатолій Зленко. Він був міністром закордонних справ двічі у 90-му-94-му та 2000-му-2003-му роках. Протягом року після отримання незалежності України він спромігся встановити дипломатичні відносини з понад десятком країн світу. Також Зленко обіймав посади постійного представника України при ООН, посла у Франції та Португалії. Він вільно володів 4 мовами – англійською, іспанською, португальською та французькою – і одним із перших заявив про необхідність інтеграції України до ЄС.